Сузанську Аліну з дітьми, п'ятирічною Анастасією і дворічним Михайликом розшукує броварський відділ поліції. 18 серпня об 11 ранку вони пішли з дому в селі Світильня і досі не повернулися. На зв'язок з рідними не виходять. Прикмети Аліни на вигляд 25 років, зріст 175 сантиметрів. Середньої статури, волосся пряме, середньої довжини, фарбоване у коричневий колір, очі сіро-зелені. Одягнута була у червону сукню та білі мокасини. Прикмети Анастасії – зріст 116 сантиметрів, волосся пряме, русяве, очі карі. Одягнута була у рожеву футболку та сині бриджі. Прикмети Михайла – зріст 90 сантиметрів, волосся коротке, русяве, очі карі. Одягнутий був у сині футболку та шорти. Якщо маєте будь-яку інформацію про зниклих, телефонуйте за номером 102.